Сестринський вишкіл. Уперше в Україні студентки медичного коледжу проведуть останній навчальний рік не за партами, а в операційних. Це 11 доньок, переселенців та бійців АТО, які через півроку стануть досвідченими операційними сестрами і рятуватимуть життя на передовій. Про підготовку справжніх бойових сестер – Ольга Волинська. У свої 20 Тетяна Тищенко добре знає, що таке обстріли, укриття та поранення. Тетяна родом зі Слов'янська і на власні очі бачила початок війни. Летіло все, гради, акації, нони, все шуміло, все гріміло, криша розносила, кришу ужасно. І, звісно, максимально в укритті приходилось убігати. Це було страшно, це було жутко, це кожноденні молитви. Тож професію танцівниці, про яку мріяла з дитинства, довелося відкласти до мирних часів. І Тетяна вирішила стати медсестрою. А коли збирала документи для вступу у медичний коледж, ще у Слов'янську потрапила під страшний обстріл. В цей момент почався жуткий обстріл. І просто цей жуткий ажіотаж, люди вилітають з маршруток, просто падають на землю, прячуться під якісь стіни. І я в цей момент, вся моя маленька життя поки що пройшла перед очима. Укупі з батьками дівчина переїхала до Дніпра та вступила до медичного коледжу. Нині вона та ще 10 дівчат здобувають фах операційної сестри у лікарні Мечникова. Саме тут за останні 2 роки врятували життя понад 2000 бійців. Іменно ці діти, діти біженців, діти сироти, діти героїв АТО, які погибли, зможуть отримати краще знання у спеціалістів, які провели сотні, а може навіть тисячі операцій. Іменно в цих операційних вони отримують навик, який залишиться їм як професія на всю життя. Сьогодні в дівчат перший день в операційних. Вони, схоже, ані трохи не хвилюються. І жодна не знепритомніла. Ой, дуже багато впечатлень, просто море. У мене з'являється ще більше ентузіазму, більше вивчити і як можна швидше приступити до цієї роботи. За 6 місяців науки дівчата пройдуть справжню школу бойових медсестер. Їх навчатимуть від азів, як правильно одягати медичний халат, до тонкощів операційної роботи. Це для брюшної полості, а це для нейрохірургії тонкої. Уже за півроку дівчата отримують диплом операційної сестри і гарантоване місце роботи в лікарні Мечникова. А хто захоче, як, приміром, 18-річна Катерина, зможе вирушити рятувати життя на передову. Ізначально хотіла бути польовою медсестрою. Якщо б у мене, звісно, були знання, я б пішла прямо з початку самого і була б там до кінця. Я вирішила, що на даний момент я зможу навчитися тут всьому, як можна більше отримати знань для того, щоб я змогла їх правильно використовувати і спасти набагато більше життя. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.